Під стінами Павлоградського тервиборчкому зібралося близько сотні людей. Вони вимагають проведення другого туру виборів. Адже лідер перегонів, кандидат від опозиційного блоку Анатолій Вершина, не отримав більше половини голосів, як того вимагає закон. До того ж, у багатьох виникає питання, куди поділися виборці. Впевнені, їхню кількість зменшили навмисно, аби скасувати другий тур. Однак у Павлоградському держреєстрі це пояснили інакше. Прописались 804 чоловіка, виписались 904 чоловіка, умерли 256 людей. Це 1160. І от в зв'язку з цим так вийшло? У нас так і вийшло. Прихильники другого туру виборів впевнені, кількість виборців безпосередньо перед виборами вже значення не має, адже їх спочатку було більше 90 тисяч. І ЦВК із самого початку постановила – має бути два тури. Їх кількість, наскільки мені відомо, на декілька десятків осіб менше, ніж 90 тисяч осіб. Але це жодним чином не стосується того, чи повинні бути, чи не повинен бути призначений другий тур. Це визначено законом. У тервиборчкомі не впевнені, другий тур треба проводити чи скасовувати. Голова Павлоградської ТВК вважає, що такий випадок законом взагалі не передбачений. Адже спочатку місто підпадало під одну норму закону, а потім вже під іншу. Це було на день, коли були надані попередні списки, по яким ми заказували виборчі бюлетені. На сьогоднішній день по протоколам виборчих дільниць 89 890. Комісія посперечалася і все ж прийняла рішення. Хто за даний проєкт постанови, прошу голосувати. Ще більшість членів виборчої комісії нашої прийнято рішення про проведення повторного голосування з виборів Павлоградського міського голови. Таким чином, другий тур має відбутися. І за крісло мера Павлограду змагатимуться представник опозиційного блоку Анатолій Вершина та кандидат від УКРОПу Євген Терехов. За попередніми результатами, Вершина обійшов Терехова менше ніж на 10% голосів. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.